дуже сильно вплинуло. Особливо той, хто працює бюджетником, як я. Бо, на жаль, зарплати нам піднімають дуже мінімальні, а все інше нам дуже піднімають. І транспорт, добирання на роботу, хто живе у сільській місцевості, а працює в місті, по-перше. По-друге, скоротили транспорту багато. А за продукти харчування, за інші товари я навіть і не говорю вже. На щастя, моє щастя, я живу з чоловіком і сином, які працюють, і якось ми крутимося, якось той бюджет так вертимо, крутимо, щоб нам доходило. А про те, щоб робити якісь заощадження, про те й мови не може бути. Знаєте, що вдарило по карману? Чуть-чуть. Дуже високі ціни. І так, не спіть по телевізору об'явити, що буде повищення цін на базарі, вже ціни високі. Збільшується. А зарплата не повищається. Якщо я 56 років пропрацював на педагогічній роботі і заробив 2000 пенсій, як ви думаєте? Не вистачає. Мусить. Треба существувати. Йой, не треба мені. Так дорого чоловік, операцію інваліда, ніч не дають. Ніякі ні допомоги, ні, а ще піднімають ціни, то вже дуже здіватися. За 1000 рублів можеш прожити і лікуватися, і все геть. А 3 роки назад ціни були такі ж, чи збільшилися? Ще хуже було, ніж було. Бо при Януковичі дуже тяжко було, буває легше, ніж при цим. Їх всі себе стрілювали. Ой, не кажіть мені нічого. А вистачає вам пенсії? Дуже, правда. Та де б нам не вистачало? Не вистачає. Звісно, що ні. Не можу вам що навіть відповісти. Нас доведуть до гробу. Нас, пенсіонерів. Дуже неприємно. Ми ж не знаємо, що буде далі. Навіщо не буде. І дуже переживаємо, бо ціни піднімаються, а ми падаємо донизу. Нам, пенсіонерам, я знаю, що у всіх є батьки-пенсіонери і родичі, дуже важко буде, дуже важко. Доста сумно. Я відпрацювала з чоловіком по 40 років на заводі і абсолютно не маємо нічого. Та де вистачає? Він же ж і інвалід, нам же ж кожен місяць у нього операції робить. Нам кожен місяць треба зараз витрачувати на лікарство 500 гривень. Я від вас питаюся, із двох пенсій, які ми не маємо, навіть 3000, як можна з того вижити? Плюс іде зима. 3 роки тому легше. За авто, бо газ був дешевий. Да. Продукти харчування. І продукти харчування були дешевші. Да. Як собі купила, купила кілограм яблук. Кілограм яблук. На два мені не вийшло, то 5 яблук. І я робила в медицині 52 роки. Хреново. Погано. Погано. А вистачає вам заробітної плати? Ні. Смотря на що. А за останні 3 роки тому назад було легше жити, чим зараз? При Януковичу? Легше було, так. Да. Ціни се не піднімали. Який би не було, якби не було. Якби б злодій не давав майже жити людям. Як тепер?